16-річного Олександра Сорокіна грає на фортепіано у саду Шевченка. Сюди прийшла погуляти із батьками. Я так вигадала. Мені дуже подобається піаніно. На ньому дуже гарна музика грається. Інструмент у саду встановили у середу. Сьогодні його налаштовує Володимир Анциферов. Майстер каже, цей інструмент у задовільному стані та довго просто неба стояти не може. Це зашкодить клавішам. От сонце на нього світить, це все для нього дуже шкідливо. І стрій гарантувати не можна зовсім. Навіть 5 хвилин, а тут годинами таке сонячне пекло. Інструменти у Харкові встановлюють 4-й рік поспіль. Це проєкт «Арт Піано». Ось ще одне. У сквері біля Держпрому. Бачите, нема цієї деталі. Треба її пошукати знизу, або якщо не знайду, тоді буду свою. Це вона за клавішу відповідає? Так, вона відповідає за те, щоб потім пригальмувався звук. А він буде так гудіти весь час. Проєкт проводять у рамках фестивалю «Харків Мюзик Фест». Інструменти щороку передають музичні школи, розмальовують їх учні. Ось так готували фортепіано минулоріч. Цього разу встановили 10 інструментів. Це вдвічі менше, ніж торік. Так легше слідкувати за їх станом, каже виконавча директорка фестивалю Марія Горбонос. Його мета – зробити із наших піаніно такі арт-об'єкти, які показують відкритість міського простору до музикування, до творчості, творчих експериментів харків'ян. Кожного року ми, коли звертаємось до наших митців, художників, ми пропонуємо їм таку головну ідею. Головна ідея нашого фестивалю цьогоріч – це Людвіг ван Бетховен. На вулицях, у парках та в метро піаніно простоїть до 1 липня. Потім їх віддадуть до дитячих садків та лікарень. Руслана Богдан, Антон Калита та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.